116-112. Всі три судді. Одностайно. Новий чемпіон світу у федерації українець Олександр Усик після Володимира Кличка. Він повертає титули до України. Сльози, Саша, маєш право. Санечка, який ти молодець, друг мой. Так, це перемога. Це чиста перемога. Олександр Усик спіше переписує, робить що завгодно. Історія написана Олександром Усиком. Три основні титули на у Олександра Усика. І головне, ми побачимо реванш. Да. Не знаємо коли, да, але знаємо з ким. Сьогодні свято в Україні. Сьогодні у нас новий чемпіон у хевівейті. Ентоні Джошуа програє. Ентоні Джошуа програє. Ох, як я хочу завтра прочесть всіх цих скептиків. Просто от хочу читати ваші фрази. І просто нет слов. Просто не слов. Заборонені слова. Друга поразка Ентоні Джошуа. Саня, мої поздравлення тобі. Після поразки у 2019 році проти...